Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео хочу презентувати вам даний джемпер-павутинку. Скажімо так, це незвичайна павутинка, яку в'яжуть більшість майстринь. Тут є кілька таких родзинок, особливостей. Тобто, певні є цікаві такі деталі. Перша деталь – це те, що павутинка, вона зв'язана спицями різного номеру. Тобто, товстими спицями і тоненькими. Ось на просвіт ви можете побачити. При цьому, дивіться, як виглядає гарно, цікаво полотно, як з лицевої сторони, так і з виворітньої. Дивіться. От. Коли я в'язала зразок, мені зразок сподобався і з однієї сторони, і з іншої, тому я вирішила зробити її двосторонньою, от, щоб можна було носити як на одну сторону з лицевою гладдю, так і на іншу сторону, якби виворітня гладь. Але тут складається такий ефект, ніби не просто як така виворітня гладь, а ніби такий полосатий джемпер, або складається таке враження, що це платочна в'язка. Пряжа, з якою я в'язала цей джемпер, ось, покажу вам бобінку. Ось така тонка пряжа. Я думаю, можливо, треба зняти на неї огляд. Ну, це стокова пряжа, тому навряд чи вона буде в продажу. Хоча може бути в продажу, але я вам розкажу, як я в'язала, і неважливо, з якої пряжі ви будете в'язати. Хоч мохер на шовку, хоч мохер на поліаміді. Ну, тут мохеру немає. От. А ви обираєте таку просто тоненьку пухнасту пряжу з таким же, з таким метражем, як у мене, і буде схожа павутинка. Тут мохеру немає, тому що я не дуже люблю мохер. Мені він не те, що колиться, просто різні мохери бувають. Мохери невисокої якості, мені прям колючі. А навіть мохери високої якості, такі недешеві, все одно вони мені, як мінімум, лоскочуть шкіру. І я їх не дуже полюбляю. Тому от коли я поносила цю павутинку з таким складом, склад теж непростий, але я цю бобінку купила, так би мовити, в розпродажі, тому нормальна ціна на неї вийшла. І враховуючи те, що ниточка тонка, і джемпер виходить легенький, до речі, зараз піду зважу, то нормально так по ціні виходить, якщо зв'язати собі джемпер, чи собі, чи навіть на продаж. От, повторюсь, обирайте ту пряжу, яку хочете, яку любите, яку бажаєте, яку можете собі дозволити. В'язала регланом зверху, але не звичайний росток робила, а азіатський. Тому що через те, що йде зміна номерів спиць, то полотно б воно негарно виглядало. Тут переходи ростка. Якби це просто однаковим номером спиць в'язати, то так, можна зробити звичайний зразок, неважливо, яким номером спиць, чи меншим, чи більшим ви в'язали. Але от саме оця полосатість, оцей ефект полосок, він не гармоніює тут звичайний росток в цьому випадку. Тому в'язала азіатський росток. От, і робила таку широку горловину, 70 см вона в мене, тобто ширина 35 см. З плечей не спадає, все прекрасно. От, і так, це в мене перед, от підрізи. Зараз покажу, як виглядають підрізи. Підрізи робила за допомогою додаткової нитки, тобто гачком набирала для того, щоб можна їх було в'язати як в одну сторону, так і в іншу. Зараз ось так. Ось дивіться, полотно пішло. Ось рукав. Перед зі спинкою. Ось, бачите, регланна лінія. І ось полотно, як виглядає. Сам підріз, ось він. Ось ця ділянка. Прекрасно. Причому як з лицевої сторони, в лицевій гладі, так ось і, дивіться, виворітня гладь. Так, і оце ось ділянка, тут де азіатський росток робився. Зараз я виверну на іншу сторону його, щоб ви могли побачити, як він виглядає на виворіт. Ось так виглядає полотно з виворітньої сторони. Такий ефект полосатості. Ось так на просвіт.
зараз ось так, полосатенькі. Угу. Дуже гарно, мені дуже подобається. Я коли в'язала, то трохи сумнівалася. Та, в принципі, я завжди сумніваюся в своїх виробах. Я, напевно, все-таки творча така особистість. Я щось, ну, щось як в голову собі так придумаю, щось таке. І потім в'яжу і думаю, а чи нормально я його тут придумала, чи нормально воно вийде. Ну, тобто, ось така ситуація. От. І я дуже задоволена, особливо, коли подивилася, як, ну, в зеркало дивишся воно одне, а коли подивилася на фотографіях, то мені дуже подобається. Рукава, вони трошечки звужуються до манжету. Тут було трохи скорочення петель. Все це я розкажу в цьому відео. Так, ну виходить так, що якщо в'язати реглан без ростка, отут зверху, то буде, ну, квадратна горловина, так? Але за рахунок того, що вона така от широка, то її, ну, якби цього не дуже помітно. Тобто буквально ось оця ділянка на плечах, тут просто така якби широка горловина, то воно не помітно, що тут якісь, ну, якби оці кути. Взагалі, якщо в'язати реглан без ростка, тобто без поглиблення попереду, без поглиблення по спинці, то буде просто квадратна така горловина насправді. Навіть якщо ви резинку зв'яжете, то все одно воно якби не буде такою круглою, ідеально круглою, якою б мала би бути. От, тому я зробила широку горловину, щоб це було не так помітно, щоб оці якби кути, вони були якби подалі один від одного, і буквально так в ділянці ключиць, щоб, ну, не помітно було, коротше. Так, і мабуть я зараз буду розповідати, як я його в'язала, і паралельно показувати це на самому джемпері, всі ці ділянки. Є просто певні моменти, які потрібно враховувати, особливо потрібно враховувати те, що перехід від меншого номеру до більшого і навпаки може бути стик. І я з ним боролася, стику як такого немає, але, ну, все одно трохи шов помітний. Я покажу в наступному відео, як я робила так, щоб він був максимально, ну, бачите, старалась, але все одно його помітно. Ну, в принципі, це ж все-таки боковий шов, це не так страшно, як, наприклад, тут по центру воно буде. Реглані лінії також, бачите, трошки тягнеться, але, в принципі, враховуючи те, що це павутинка, що нитка тонка, а спиці товсті, то складно добитися однакових рівних петель. Так само і тут по регланним лініям, тому що прибавки я робила із протяжки. Бо накиди тут, якщо робити з накидами, навіть якщо накид зробити перекручений, то все одно будуть такі чималі дірочки. Так, далі розказую, як в'язала. Беру свій зошит і розкажу. Так, отже, якби для початку в'яжемо зразок. Той зразок, з якого я робила розрахунки, я не знайшла. Я ще в'язала інший, щоб подивитися, як ця пряжа виглядає от, в зразку. Тобто в'яжемо зразок, міряємо його до прання. Ось я записала свої дані. І після прання. Я ось обвела, щоб було зрозуміло, що рахувала я саме по цим даним. Якщо у вас співпадає петельна проба, ну тут вираховуємо, скільки в одному сантиметрі буде ряд, скільки в одному сантиметрі буде петель. Ну, якби по ширині в одному сантиметрі дві петлі після прання виходить. От. Якщо у вас співпадає петельна проба, ви можете взяти мої розрахунки. Це розмір S, тому що в мене 206 петель в області грудей. І це виходить 103 сантиметри. Обхват 103 сантиметри. Мій обхват 88 сантиметрів. Тобто плюс 18 сантиметрів до обхвату грудей. Якби сам виріб. На фото ви бачили, як це все на мені сидить. Використовувала я спиці номер 3,5 і 9. Саме ними я в'язала зразок і основне полотно. Тут я ось все описала. Можете зробити, наприклад, собі скріншот, якщо вам подобається ця модель і ви хочете її зв'язати в майбутньому. От, все описано. Зараз я так само паралельно все це розкажу, покажу на моделі, але не буде якби по петельному. По петельному буде в наступному відео, тому що я покажу ті нюанси, як зробити переходи, коли один закінчується ряд із тонких спиць на товсті, ну, або з товстих на тонкий, коли перехід, щоб не було видно того стику, ну, якби не співпадіння по рядах, такої ніби сходинки не було. Ви можете побачити, що тут, в принципі,
Більша проблема в тому, що я тут недостатньо вирівняла петлі потім, а не в тому, що тут сходинка. Сходинки як такої не видно. Ось видно, що великі петлі, маленькі, великі, маленькі. Як такого переходу не помітно. І також я показувала, як зменшити видимість оцього якби бокового уявного шва. Тобто це якби лінія переходу з одних спиць на інші. Я знімала відео, але можливо з висихання виробу щось змінилося. Але повірте, там було набагато гірша ситуація, ніж зараз. Отже, набирала я свої 140 петель, тобто 70 сантиметрів, як я порахувала. Набрала 140 петель плюс одну для того, щоб закрити петлі в коло. І в'язання в мене йшло, якби далі по колу. Непомітний перехід, де він? Ну, десь там. Отже, і набирала я спицями номер 3,25, тобто трохи меншими, ніж далі, які я буду використовувати, 3,5. Після того, як замкнули в'язання в коло, я прив'язала 5 рядів, так би мовити, платочною в'язкою. Але насправді просто чергувала. Я написала, що перший ряд був виворітній, далі другий лицевий, виворітній. Тобто 5 рядів, як такої платочки. Ось так воно все це виглядає. І потім в кінці, тобто закривала я і рукава, і низ виробу, точно таким самим якби чином, прив'язуючи кількість рядів, для того, щоб отакий був ефект якби однакового закриття всюди. Щоб все це виглядало охайно і гармонійно. І це в'язала вже спицями номер 3,5. І далі перехожу я на спиці номер 9. І саме коли прив'язувала ряд товстими спицями, в цьому ряду я й робила прибавки по двом сторонам регланної лінії. По дві петлі я виділила на регланній лінії, і їх я потім включила в петлі переду і спинки. Далі прив'язала я 36 рядів, ось так, по колу, роблячи прибавки в кожному другому ряду, тобто саме в тому ряду, де в'яжуться товстими спицями. Потім в'язання зупинила, там де ряд був прив'язаний тонкими спицями. Це був якраз 36 ряд. Тобто прив'язано було 36 рядів без урахування оцієї, якби, оцього оформлення горловини. 36 рядів саме реглану. Далі зупинила я в'язання і продовжила в'язати тільки петлі спинки. Ось я зупинилася і далі ще прив'язала 6 рядів тільки спинки. Це для того, щоб сформувати азіатський росток, щоб все-таки виріз горловини попереду був нижче, ніж виріз горловини по спинці. Прив'язала я 6 рядів, роблячи прибавки в тих рядах, де прив'язувала товстими спицями по краям, тобто з одного краю і з другого краю. Отак. Щоб полотно далі трошечки розширялося, щоб краще виглядала оця якби ділянка під пахвами, якби і окат, як такий окат рукава, щоб краще виглядав. Тобто потрібно йти трошечки на розширення, щоб був плавний перехід отут в області підрізів. Тобто додала 6 рядів для того, щоб було різна висота поглиблення спереду зі спинкою. І далі петлі рукавів перенесла на допоміжну нитку з одного рукава і з іншого рукава. І далі перед зі спинкою об'єднала, зробила підрізи. Так само, як і в інших своїх моделях, я показувала за допомогою допоміжного ланцюжка, піднімала петлі, щоб вони однаково. Тобто для того, щоб можна було в'язати в одну і в іншу сторону, і тут не було як такого видимого шва. От, об'єднала, і оскільки я зупиняла в'язання, прив'язавши ряд тонкими спицями, то коли вже я об'єднала перед зі спинкою, я продовжую в'язати товстими спицями, щоб не було ніде збою в самому якби візерунку. От, і прив'язала я так 54 ряди. 54-й ряд був прив'язаний тонкими спицями. Зараз я поверну, покажу. Ось 54-й був прив'язаний тонкими спицями. Ну і далі вже тонкими спицями йшло в'язання 55-й виворітні, 56-й лицевий, 57-й виворітні, 8-й лицеві. І останній 59-й ряд закриття було просто протяжкою, от, але виворітніми петлями прив'язувала по дві разом. Ну, протяжка, коротше. Щоб також був ефект оцієї платочної в'язки. Так, і зв'язавши перед зі спинкою, я продовжую в'язати рукава. Перезнімаю всі петлі, які були на допоміжній нитці, на тонкій спиці, тому що останній ряд, пам'ятаємо, був прив'язаний саме тонкими спицями. І продовжую в'язання по колу, враховуючи петлі підрізу. Тобто об'єдную все і в'яжу по колу. І саме починаю в'язання з товстих спиць. Але якби є різниця між тим, де починати
де приєднувати нитку, саме в лівому рукаві і в правому рукаві. Є різниця, і цю різницю я якби покажу в наступному відео, де краще робити ці якби приєднання нитки і звідки починати в'язання, чи перед підрізом, чи після підрізу, для того, щоб було максимально це непомітно. Щоб не було збою саме у візерунку. Це дуже якби важливо. От, об'єднали. І товстими спицями перший ряд в'яжу, і далі меншими. Ну, тобто чередую їх товсті-тонкі, і прив'язую 81 ряд по колу. Прив'язали 81 ряд, вийшов саме товстими спицями, тобто такі великі вічка. От. Далі 82 ряд я вже перехожу на тонкі спиці, і далі саме ними в'яжу. І тут я скорочую кількість петель, щоб не був такий широкий рукав, а ніби такий звужений манжет був. І одразу вже прив'язую виворітніми петлями, тобто одну просто петлю прив'язую виворітньою, наступна дві разом виворітньою. Тобто ось на просвіт ви можете бачити, ось одна петля прив'язана, а тут ось вже дві захоплено. Тобто одна виворітньою, дві разом виворітньою, одна виворітньою, дві разом виворітньою. І таким чином, тобто такі має бути три, ось так прив'язано. Тобто я ось тут написала, що 82 ряд тонким перехожу на тонкі спиці виворітніми. Далі третій всі лицеві, 84-й всі виворітні, 85-й лицеві і 86-й це вже закриття саме от протяжкою виворітніми петлями, так само як і по низу виробу. Оце і вся якби така робота. Насправді виріб не складний і якби і конструкція не складна. Хто в'язав реглан, той 100% зможе зв'язати такий виріб. І виходить, що він якби і не складний, але при цьому цікавий. І виходить, що він двосторонній, я вже вам казала. Я останнім часом чомусь у мене всі вироби виходять двосторонні. Знаєте, як кудись спішиш бігом, одягнула і побігла. І неважливо, на яку сторону. Головне заховати хвостики пряжі правильно, щоб їх не було помітно. І все, якби вдягла і побігла, куди треба. Це по-перше. А по-друге, виходить, ніби у вас два різних вироби. Тому що, якщо виглядають, вони по-різному. Якщо одягнути ось так, лицевою гладдю, і якщо одягнути виворітньою гладдю. Виріб виглядає по-різному, якби, ну, на моделі. Фото я вставлю, відео вставлю теж. Ось такий джемпер-павутинка. Сподіваюсь, моє пояснення було для вас зрозумілим. Якщо у вас виникли якісь запитання, чекаю вас в коментарях, буду там відповідати. Також прошу поставити мені лайк, як подяка за мою роботу. І піду монтувати ту частину з попетельним в'язанням окремих елементів, окремих ділянок, де потрібно саме показати для тих, у кого досвід ще в'язання невеликий, і що і як я тут робила. Тому всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!